Доброго дня, шановні глядачі. Знаходимося ми в селі Ялтушків Барського району. Зараз бачите, димить димар. Триває викачка меду. Ми вже викачали 8. Батя дивиться 8 вулик. Качнули небагато, десь 40 літрів, але мед якісний. Прогнозую, що десь на вечір буде літрів біля 100. Дивіться, що хочу показати. Це в мене грушки. Сорт Гаверла. На 7 серпня отак вони виглядають. Тут кілька гілок, ось бачите, одна гілка і друга щеплена. І отакий розмір плодів на початок серпня, досить непоганий. Я їх трохи прорядив, виглядають норм. Ну, болячок немає, шкідників тільки ось грушевий головий кліщ. От, ну, його небагато, але він є, отак він виглядає. Тут була у нас якась рання грушка, ми перещепили на ноябрьську. Бачите, я показував, в минулому році живцями я щепив. Отак виглядають вони зараз, через рік, і вже начіпляло досить багато грушок на цій молодій грушці. Так, що я вам ще хотів показати, із екзотики росте тут невеличкий такий 1,80 м кущ у набі. Він же зізіфус китайський. Бачите, він дуже пізно цвіте. Не знаю, чи він встигне достигнути. Є вже маленькі плодики, але достигнуть вони, мабуть, аж в жовтні місяці. Це у нас сорт груші стрійська. Досить рясна. Що тут ще у нас? Таврійська. Тут була талгарська красуня, я її перещепив на Марію. Теж треба рядити, бо коли багато, то вони дрібні. От. Що у нас? Киргизька зимова. Сорт невибагливий. Дуже довго зберігається. Прикольна грушка така для приватного сектора. В кого нема холодильника, її можна тримати аж до квітня місяця. От. Ну, вона не така велика, як говерла. Бачите, говерла в два рази крупніша за киргизьку зимову, ну, тим не менш. Це єдиний біч всіх грушок, це грушевий галовий кліщ. Бачите, якщо його вчасно не кропити, то він значно зменшує врожай і якість плодів буде не така суперова. Так, по грушкам, що ще в мене є? Є ось такий пізній сорт Роксолана селекції копання українського селекціонера. Ця грушка може бути цікава тим, хто в південних регіонах знаходиться. Десь Ніколаїв, Херсон, Одеса. От для півдня вона супер. Для Вінницької області це хіба що для самих південних районів. Така трошки екстремальна грушка по терміну достигання, вона дуже пізня. Ось, тут у нас сіянці різних форм жимолості і стивної. Ну, є і сіянці, є і культурні форми, бокчарські. В цьому році я купив 6 кущів Boreal Beast, Boreal Beauty і Boreal Beast. От, рекламують, що Boreal Beauty сама великоплідна, а Beast це для неї запилювач. Тут у нас актінідія. Сорт ананасна мічуріна ось. От, є пурпурова садова, ізумрудна. Ось в цьому році я посадив пару кущиків. Оригінальна актінідія. Запилювач, чоловічий екземпляр. Це актінідія Ісая. Вона відрізняється по листкам. Вже родила. Вона самоплідна. Цікава тим, що це самоплідна форма. Так, це у нас грушка черемшина, абрикос сорт пріце, привитий на бічну гілку ось. Це у нас виноград сорт кеша, або талісман. Ну, мені його помогли визначити. Дуже сильно рослий, цвіте зараз на пасенках, але сорт непоганий, такий досить стійкий до морозу. Бачите, горошить трохи. Накидав горох, але сорт невибагливий. Так, зараз вам покажу
як вродила в цьому році актінідія, все є вже плоди. Так що в цьому році будемо їсти врожай. Хто є бажаючий з Барського району, можу осінню нарізати вам живчиків, розкажу їх, як можна буде вкорінити. Актінідія шикарно вкорінюється. Ось. Це у нас хурма віргінська, бачите, який штамп. Вже товщиною більше руки, десь сантиметрів 8 штамп. І в цьому році на цій віргінці навіть десь я бачив плодики. Правда, невеликі, але вони є. Такі десь сантиметрів півтора, мабуть, в діаметрі. Зовсім невеликі. От, суть не в тому. Я їх перещіплюю, що окольоровкою перещіплюю на великоплідні форми. Була щіплена Дар Софіївки і був щіплений сорт H120. Американська селекція, якщо не помиляюсь, H120. Бачите, черешок вже відвалився. От, брунька практично прижилася. Я надіюсь, сподіваюся, що буде результат. Ось, до речі, маленький плодик віргінки, якщо вам видно, десь, мабуть, сантиметра півтора в діаметрі. Ось, бачите, не знаю, що з нього буде на осінь, побачив. Зараз вам покажу хурму, яка, я вже її майже всю перещепив. Ось, жорстка така обрізка, і на скелетних гілках нащепив ту форму, яка в мене вижила на паю. По-моєму, сосновська, якщо не помиляюсь. От, а це прививка минулого року. Ось, була зроблена окульовочка. Зараз покажу. Ось, прижила свічка на скелетну гілку першого порядку. Бачите, від стовбура відходить гілка першого порядку віргінки, і на ній нащепив хурму. Якщо не помиляюсь, це в мене Дар Софіївки. По крайній мірі, лист величезний, десь сантиметрів 30 довжиною. Подивіться, який листок у віргінки, який листок у цієї щепленої форми. Ну, десь раза в 3-4 більше. Листя величезне. От мені товариш давав з Вінниці живці H120 і Дар Софіївки. Якщо я не помиляюсь, то це Дар Софіївки. Оце у нас кішмиш Веліс, молодий корчик. Ну, я його трошки перевантажив. Бачите, на таку тонку лозу дав дві грони, і він не справляється. Зупинився в рості і дуже повільно росте. Ну, витягне. Це у нас нектарін, але в цьому році без врожаю він. Це сорт Тимур. Стабільний ранній сорт, невибагливий, щороку родить. Стійкий до морозу, до болячок, він вже м'ягенький, вже його можна вживати в їжу. От, сьогодні я його покропив, дав добрива по листу, Шуга Мувер і Екстра Павер, дав листове підживлення. От, тут у нас виноград сортів Аркадія, отакі в нього грони, отака ягода на початок серпня. Невеличка, але воно ще набере свій розмір, ще підтягнеться. І поруч сорт Оригінал, пізній. Всі його, мабуть, знають. Цей сорт дуже врожайний, стійкий і надійний. Тут у нас сорт черешневий росте. На краю морва у нас шовковиця. І оце єдиний корчик. У нас їх було десь штук 5, я всі повикидав, лишив один. Маю його перещепити. Це щось типа лідії, кажуть, черешневе. Отак виглядають в нього розові ягоди. Десь через 2 неділі він має достигати. Цей сорт невідомий. Хотів би, щоб мені помогли виноградарі його визначити. Сорт стійкий до болячок відносно. Ранній, достигає десь в середині серпня. І отака в нього ягода, набита щільна грона і з крилом, бачите? На кожній гроні є отаке бічне крило. Зараз покажу на інше. Ось, бачите, гронка невеликих, середніх розмірів і бічне таке крило. От, може, хто розбирається і підскаже мені, як виглядає, як називається цей сорт. Отаке в нього листя. Отака форма листа. Темно забарвлені черешки з антоціановим забарвленням. І отака ягода з мускатним
приємним мускатним ароматом. Середнього розміру грони і з бічним крилом. Хто знає, підскажіть, може хто знає, як цей сорт називається. Так, що ще у нас з винограда? Посаджений там маленький вальок. Він, бачите, поки не набрав розміру цей вальок. Коли він підросте, то цей корч буде викидатися, вальок піде йому на заміну. От. Тут подарок Ірині. Хвалили цей сорт, не знаю, як він себе покаже. Поки що середньовразливий до болячок. Там у нас маленький корчик називається японський Goldfinger. Дуже смачний сорт. Поки що не родив, чекаємо першого плодоношення. Ну, коштував я його у товариша, дуже смачний, мені сподобався. Ну, оцей, що я не можу визначити. Оцей з крилом, ранній, з мускатним присмаком. Поки що я його не оприділив, цей сорт. Ну, сподіваюсь, ви мені його підскажете, як він називається. Ранній мускатний сорт. Так, тут посадив ландиш, сильно рослий, в цьому році дав. Отакі дві гронки. Досить нарядні, вирівняні, гарні ягоди. Що одна, що друга грона, бачите, всі вони однакові. Немає гороху, так як в кеші. Ягоди одного розміру. І цьому кущику всього 2 роки. От, сорт називається ландиш. Товщина, бачите, як палець. Менше 2 сантиметрів товщина лози, але досить сильно рослий. До болячок відносно стійкий. В моїх умовах я робив десь 3-4 обробки, не вразився він болячками. Хоча оригінала тут трошки хапанув болячки. От. Ну, тут не найкраще місце, в затінку він між хатою і сараєм. От. Але дуже врожайний, кидає купу пасенків, цвіте ось на пасенках і хоче родити і родити. Так що хто мені підскаже по цьому сорту, як він називається, буду дуже вдячний. Хто бажає якісь живці, можу на осінь поділитися, нарізати живців, кому треба. Або віргінки, або груші, або винограда. Кому що треба, можу поділитися. Я не жадібний. Особливо, якщо ви десь з Барського району або з наших країв. В принципі, все, що я хотів розповісти. Йдемо далі. Будемо качати мед. Дякую всім за увагу. Всього доброго. До побачення.